Всім привіт! Сьогодні ми вам розповімо, що вас очікує, якщо ви вирішили купити собі BMW електричку AX чи i4 з пошкодженнями, коли у вас працювала система безпеки, спрацювали подушки. Вас очікує заміна блока SMIE, той, що знаходиться в батареї, тобто безпека високовольтної батареї. Раніше в NAMS по-любому була заміна цього блока. Це доволі таки дорогостояще, того, що блок новий там коштує там в районі 1500-1600 євро. На сьогоднішній день, завдяки там BMW ентузіастам, стало вже в нас є можливість його відновлювати. Це значно удешевляє процес відновлення такого автомобіля після ДТП. Отже, зараз ми вам покажемо весь процес, що як, що до чого. І також, якщо ви маєте бажання, ви можете нам відправляти самі блоки, ми їх відновимо, відправимо вам, ви їх поставите на свій автомобіль, ми далі по удаленці зробимо всі процедурки, і ваша машина знову буде їздити. Погнали! Першим ділом, що ми маємо зробити, відключити 12-вольтову батарею. Але взагалі, по-правильному, ходіть покажу. Першим ділом, що ми маємо зробити, це від'єднати запобіжник на високовольтну батарею. Щоб ви не робили з електричною машиною, треба це зробити, тому що вона може вас вразити струмом. А тут ампераж здоров'язний, так що вам буде не переливки. От в кожній машині, неважно чи це BMW чи не BMW, є ось такий запобіжничок, він стандартний всюди. Ви отут розщолкуєте запобіжник, це червоний, і виймаєте отаку штучку. Все, у вас автомобіль роз'єднано, і тепер ваша високовольтна система не активна. Далі ми відключаємо нашу 12-вольтову систему для того, щоб автомобіль не сварився і спокійно собі спав. Також відразу вам наголошу, що ось тут треба обов'язково перевіряти. Тут в кожній також електричці є така петелька. Ця петелька відповідає, скажімо так, за вашу безпеку. Наприклад, коли служби спасіння приїжджають, вони першим ділом мають розрізати саме цей дротик. Але обов'язково перевіряйте, бо дуже часто причиною навіть в гібридних автомобілях, де не потрібно нічого робити з батарейкою, цей проводок буде розрізаний, і у вас будуть певні якісь труднощі при заводці автомобіля. Першим ділом ми знімаємо всі фузахисти навколо батареї. Чому так? Того, що можна спробувати там якось витягнути, відкинути, але ну, швидше за все, що ви поставите захисти. Повністю демонтуємо ці захисти, які знаходяться навколо батареї. Це для зручності і для того, щоб автомобіль залишився після вас в такому самому стані, як він приїхав до вас. Отже, нам тепер не потрібно купувати ось такі блоки за 1500 євро. Ми можемо лише купити ось такий запобіжник. Десь на Prom.ua або на Олексі вони коштують в районі 4-4,5 тисячі гривень. Тобто в районі 100 доларів. Обнуляємо просто рідний блок з автомобіля. Тобто нам його треба розібрати, переписати пам'ять процесора і промку. І, скажімо так, поправити цю дату і ставимо його назад на автомобіль, і воно все працює. Ну, також ще потрібно замінити отакий маленький запобіжник, щоб не міняти передню високовольтну панель, яка коштує там в районі 300 євро. Ну, і цей так само коштує 100 євро. Тобто 100 доларів в районі 100 доларів, тобто це буде вже значно дешевше. Тобто ми зекономимо дуже велику суму грошей. Але у нас таких от блоків ще є дуже багато, так що хто хоче зробити прям дуже правильно, ми не проти вам їх попротувати. У нас ще їх на складі штучок 10 є. Не забувайте, що ми можемо вам продати якусь приборочку, даунпайпи нашого виробництва і тому подібне. Ну і також у нас там розборочка по BMW, так що якщо щось комусь треба, пишіть, телефонуйте, з радістю вам допоможемо. Ну що ж, батарейку ми зняли, а тепер нас чекає 100-500 болтів на верхню кришку. Погнали займатися.
ось цей блок, який відповідає за безпеку і взагалі за управління батареєю. Нам потрібно зараз буде його звідси зняти. І я вам покажу, як він розбирається, щоб дістати ту чарівну платку з нього. А також нам треба буде замінити піропатрон в ось цьому передньому блоці. Це високовольтна панель підключення. В ній ось тут видно, на цей стоїть малесенький такий піропатрончик. Хто не в курсі, бо навіть ми так колись лоханулися, він взагалі, коли не спрацював, він не дзвониться. А коли він спрацьовує, то він дзвониться. Цим самим він закорачує батарею, знімаючи з неї типу напругу, щоб вона десь не йде після ДТП, ну, при ДТП не розійшлася по тачці, і не дай Бог вас там не та саме не топнуло. З цими болтиками треба бути дуже обережним, тому що всередині це звичайний болтик металевий, але зовні в нього є ось такий пластикове покриття. І, наприклад, якщо там, я просто кажу, бо таке теж бувало, і навіть в нас таке бувало, що хтось хоче взяти і просто, звичайно, там головочки на 10 його відкрутити, злизується. І воно то все буде добре, воно буде працювати, але типу буде менший захист від того, щоб там когось не дай Бог не вдарило струмом. Тому краще брати гарну головку, не роздрочену, і нею це все відкручувати і закручувати ці всі болти також з моментом, який вказаний у нас в технічному документах. Дуже обережно треба поводити з оцими пінами, того що вони дуже ніжні і, скажімо так, дуже легко їх можна поламати. Рекомендую спочатку добре розібратися, як воно знімається з запобіжника, тоді вже тягнути силою. Також тут ще є два шланги на охолодження даного блоку. Краще підкласти сюди тряпочку. Там рідини небагато, але вона трошки буде і буде по-любому прокапувати. Того з цим треба бути обережно, щоб не залишити багато влаги в самому, скажімо так, корпусі високовольтного акумулятора. Блок у нас в руках, і ми йдемо його далі розбирати. Тікай, Олешка. Далі нам потрібно відкрутити всі болтики для того від нижнього кріплення, для того, щоб зняти блок управління. Також нам треба буде замінити ось цей запобіжник. Він знаходиться тут знизу, і треба буде трошки розібрати цей весь корпус. Далі вирюємо з корпусу. Він тут сидить взагалі на теплопровідному клею, тому треба бути обережним. Воно дуже сильно запачкає все вокруг. Ну і далі відкручуємо сам блок управління. Він знаходиться в металевому корпусі. Дістали блок управління. Йдемо його класти на стіл і будемо поправляти в ньому криждату. Отже, нам треба запаятися на ось цю плату. Можна використовувати два типи з'єднання. Тобто можна поставити такі щупи в БДМ столику у нас. Є ще така штука, яку просто припаюватися окремо проводами. Мені більше імпонує припаюватись проводами, хоча можливо трошки складніше, але так надійніше, як на мене. Тобто тут просто їх дуже багато, і щоб не виникало потім запитань, краще зробити це саме через припаючку. Ми зараз вичитали вже і промку або ABD-флеш з процесора. Зараз ми зробили всі модифікації і будемо загружати і записувати вже наш відкоригований ABD-флеш. Таким от чином ми зробили цей блок без креша, і він тепер у нас не займаний. Його можна тепер йти, зараз розпаяться тут поприбирати після себе, і йти ставити на тачку, і вона вже знову у нас поїде. Отже, якщо ви не боїтеся такої дрібної роботи, і ви готові це погратися з фішечками, це все гарненько, акуратненько розібрати, то ви можете нам відправляти не весь ось такий блок, а тільки ось цю маленьку платку. Ми її відновимо і відправимо її вам назад. Відповідно, це буде значно простіше і дешевше по доставці нової пошти. Перед вам покажемо, як міняти цей піропатрон. Знімаємо запобіжник. Так, далі нам треба знімати фішки з контакторів. Там всередині побавиться.
обережно знімаємо фішку, щоб її не пошкодити. Щось у нас випало, кстати. Сам каже, блядь, з моментом. Це з моментом тухне. Це все щастя кришечкою. Обов'язково перевіряємо, чи ми нормально защолкнули ці шланги на воду. Бо то, що якщо заліє батарею, то ви розумієте, що може бути. Того це треба дуже уважно приділити цьому увагу і нормально їх там подьорбити. Ну що, далі у нас залишився ще передня високовольтна панель. Тут так само від'єднуємо проводочки. Обережненько знімаємо проводочку. Я раніше його знімав взагалі, а зараз я тому не бачу сенсу. Зараз я вам продемонструю, чому. Відкидаємо останній шматочок проводки, щоб нам не заважало. Два гвинтика. Тут є ще такі заводські наклеєчки. Їх так само зрізаємо. І в нас ця вся панелька вже під рукою. Далі так само просто віддубасуємо. Знімаємо оцю платку. І в ній стоїть оцей піропатрон, який нам треба зараз його замінити. Виковирюємо його обережно, щоб нічого не поламати. І не вбити Олега. Достаємо з кармана новий піропатрончик. Є така направляюча, ви його в другу сторону не вставите. Просто його гарненько вставляємо в контактики. Ну, можна повз контактики, якщо не хочете, щоб він зробив свою роботу наступного разу. Якщо буде наступний раз. І запихаємо силою. Як ви розумієте, якщо ми його силою доставали, то і силою тут треба запихнути. Зібрано, ставимо платку назад. Накриваємо кришечкою. Обережно вбираємо всю проводочку. Все, батарея готова. Отже, не забуваємо в батареї під кришечкою інструмент, все забираємо і можемо складати все назад. Паслі, Олешка! По-правильному взагалі було б замінити ще ущільнювач кришки високовольтного акумулятора, але так як машині всього-навсього один рік, вона дуже м'яка, еластична, якби ми це проговорили з клієнтом, клієнт не хоче на це попадати гроші і витрачати час на те, щоб її чекати, тому ми збираємо його на старому, ну, точніше, не на старому, але на його оригінальній прокладочці. Ну, тим більше, я думаю, що це нічого страшного поки що немає. Через рочків 10, так, да, тоді вже треба буде її обов'язково міняти, навіть, мабуть, через 5. А зараз ну, вона ще майже не. Саме важливу роботу – нажимати на рычажок. Далі це після встановлення батареї ми кодуємо блок, того що він вже у нас виходить як новий під автомобіль, а в онлайні його запускаємо.
Просто так, звичайно, і з тою стендалоуники, якими ми там користуємося там кожен день на інших машинах, так не вийде зробити. Це має бути тільки онлайн з підписом сертифікатів і тому подібне. Ми можемо також це по одолінці вам зробити. Якщо маєте можливість, то теж можете купити там ІСТу на певний час. Ну що ж, ми закінчили цю ласточку. Вона вже далі відправляється на всі решту робіт. Саме головне, першим ділом не забувайте залити тосол, тому що може і згоріти у вас інвертор від перегріву того, все саме те, що треба контролювати завжди. Я надіюся, я вам доніс суть те, що ці машини можна робити. Ви можете це розібратися, робити самі. Типу, можемо ми вам допомогти в цьому. Якщо буде в цьому потреба, ви до нас звертайтеся. З радістю вам відновимо цей блок або продамо вам такий же самий новий оригінальний блок. Якось так. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і погнали далі.